Дві одиниці техніки, озброєння та амуніція – такі атрибути сьогодні продемонстрували військовослужбовці сил спеціального призначення. На ньому різні обвіси є, цілеуказатель ЛЦУ і ЕУТЕЧ – прицел. На мені бронежилет, вебін, каска. Плюс-мінус на мені 15-20 кілограм. На виставці представлено 7 одиниць бойової техніки та військового озброєння, що використовують сили спеціального призначення, Національна гвардія України та Держприкордонслужба. Мікроавтобус «Фіат Дукато» використовується для мобільного контролю під час перетину кордону, розповідає курсантка Національної академії Національної державної прикордонної служби України Олександра Усок. Каже, у авто забезпечено 3 стаціонарних місця для водія та працівників зміни. Тут здійснюється перевірка документів, пропуск осіб через лінію розмежування. Здійснюється реєстрація зчитування документів, перевірка наявності законних підстав для перетину адмінмежі і безпосередньо спеціальні дати штампи, які представляють відмітки, що людині надано дозвіл на перетин адмінмежі. Військовослужбовці Національної гвардії України на виставці техніки представили 2 автівки – броньований «Краст» і «Рено Дастер», розповідає тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини по роботі з особовим складом Ярослав Бігус. Каже, окрім автівок, продемонстрували амуніцію. Ось це на військовослужбовці нашому модульний костюм. Він застосовується при масових заходах при охороні громадського порядку. На даному військовослужбовці у нас бронежилет та каска, також захисні окуляри. Вони застосовуються при навчаннях, при війні і так далі. За словами заступниці міського голови Галини Мельник, презентація техніки відбувається за узгодженням з військовослужбовцями. Каже, метою виставки є військово-патріотичне виховання дітей. Я прийшов з дітками з нашої гімназії, ми їх провели. Їм це дуже цікаво. Бійці дають можливість їм доторкнутися до зброї, яка вона важка, як це все серйозно. Це десь, мабуть, дає можливість дітям пережити і зрозуміти, що ця техніка – це ж не просто виставкова. Ця техніка, вона з війни, це техніка з фронту. Виставка бойової техніки у місті відбувається не щорічно, каже Галина Мельник. Тому назвати дату наступної поки не може. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини, Поділля, Центр.